Не сьогодні приходить той час, коли ти будеш розпочинати діяти, коли ти будеш розпочинати наповнювати свою душу, своє серце і відчувати наповнене життя. Тому що інколи ти зупиняєшся, дивишся, блін, а заради кого я живу, так? Заради цих компліментів, заради цієї критики, якось покращення себе в очах інших людей. Та срав пес на них. Ти живеш своє життя, ти насолоджуєшся своїм життям, і те, що вони про тебе думають, це їхні баги в голові. Ти є особливість, ти є, розумієш, індивідуальність цієї планети, і це набагато важливіше, ніж те, що тобі там висирають з боку. Тому що вони висирають свої проблеми. Це зовсім в даному випадку не є підтримкою, це є тим, що вони тебе стримують. І значить, ці люди, які тебе будуть затримувати, вони вичерпали своє оточення з тобою, з лідером. Вичерпали просто. Тому дій, думай головою.